Знов весна на землі, мальовнича весна, мелодійна. Все живе прославляє Всевишнього Бога Творця. Ми зібрались в цей дім, щоб звеличити славну подію. Наш Спаситель воскрес і наповнив хвалою серця. Він воскрес! Він воскрес! Ці слова переможно лунають. Торжествує наш дух, благодатний цей радісний час. І блаженні всі ті, хто божественне таїнство знають. Він прийшов, щоб спасти, і помер раді нас, і воскрес. На обличчі Христа піт і сльози змішалися з кров'ю. Всі пророцтва про Анця Спасительну жертву збулись. «Отче, ти їм прости!» прозвучало з такою любов'ю, що сховалося сонце, основи землі потряслись. Та воскресло для нас це божественне славне світило, потряслись всі основи сердечних гранітних фортець. Воскресіння Христа нашу темряву всю освітило і доторкнулась любов до розкаяних щирих сердець. Що тебе надихало, Христос, на тернисту дорогу? Як ти зніс всі страждання, ці муки нестерпні цей хрест? Лиш безмірна любов, святий план, спроєктований Богом ради людства землі. Ти помер і у славі воскрес. Ні, не можемо ми про воскресшого Бога замовчати. Він безцінний наш скарб. Він прийшов нас від смерті спасти. Тож давайте любов цю живим всім під небом звіщати, хоч яким би тернистим шляхом не прийшлось нам іти. Я люблю тебе, Бог, що створив мене саме такою. В моє тіло вложив досконалий такий механізм. Цар царів, ти назвав мене ніжно своєю донькою і бережеш кожний крок у могутніх долонях своїх. Ми – шедевр його рук, його думки – політ геніальний. Ми – вінець всіх творінь, його подвиг у славі хвалі. Тож нехай у цей день благодатний, день славний пасхальний, з наших вуст і сердець лине Богу хвала в небеса. Слава Богу! Христос воскрес!